Хореографія як сенс життя з'являється у тих людей, які полюбили це мистецтво на усе життя. Тож, до нашої студії ми запросили дівчину, яка танцює вже багато років. Це Катерина Гладка, хореографка. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Будемо говорити про різні, мабуть, стилі, жанри, які є в хореографії, якими довелося вам займатися. Але зараз це взагалі дуже таке цікаве направлення, яке популярне, і хочуть дівчата показати себе, хочуть показати свою жіночність, хочуть себе проявити. І це, мабуть, дуже приємно, що в такі складні часи для України, а наші дівчата, вони не зупиняються, вони продовжують працювати над собою і вдосконалюватися, можна так сказати. Так. Катю, добрий день. Доброго дня. Дуже приємно, що ви мене сюди запросили. Так, танці досить важлива складова наразі, особливо у цей час, хоча здавалося б на початку війни, що це дуже страшно, вже не можна далі жити, але банально сьогоднішній ранок. Вибухи, просто грім якийсь з неба, але це грім був ракет. І просто я дівчатам писала своїм, мої дівчата мені писали, усе зі всіма добре, так. І вже буквально через 5 годин вони у мене в залі, тому що Катя, нам треба скинути стрес. Ми хочемо усе це влити в хореографію, тому що нам було погано, ми не могли передати ці емоції, у багатьох дівчат діти, вони не можуть перед ними бути слабкими, бути переляканими. Так. Вони повинні, щоб діти відчували захист. І емоції потрібно випромінювати, їх потрібно вкладати. Я за освітою психолог, тому я намагаюся таку лінію проводити і у своїх танцях. Хореографія для душі, хореографія для зняття стресу, так. І взагалі для того, щоб поновити свій внутрішній стан. Тому що справді ця ніч та і інші, які нам довелося пережити, вони нелегкі. І коли ми розуміємо, що треба йти далі і треба щось робити для того, щоб себе вдосконалювати, так, приводити в порядок і думки, і тіло, і все інше, так, і свій психологічний стан, то шукаємо для того розраду. Хтось малює, хтось пише, хтось бігає, хтось може танцювати. І це насправді дуже добре, що ми знаходимо сили для того, щоб жити далі. Так, це дійсно круто. Станемо сильнішими, я так думаю, обов'язково. Ну, ми тільки до перемоги, інакше ніяк. Кать, з приводу такого направлення, яке ви для себе обрали, чому саме його? Адже ви довгий час займалися народними танцями, так? Така класична хореографія, вона все ж для усього підходить. А потім ви обрали для себе інший напрям. Так. Ну, починала я дійсно з народних танців, і, як то кажуть, народний танцор повсюди зможе танцювати, і зможе танцювати будь-який стиль. Це дійсно, мабуть, правда. Брейк, звісно, важкувато, тому що там йде вже більш кругла спина, інші рухи. Але латиноамериканська програма, європейська програма, бальні танці, контемперері, інші напрямки, той же High Heels, вони даються досить легко. І ще коли я займалась народними, мені хотілося більш якоїсь жіночності, більш... Так. Зараз це ми все так. бачимо. Оту всі вашу жіночність дуже гарно. І почала спочатку бальну хореографію, вела студентські бали у Дніпрі, була одним з хореографів катеринославських балів, дніпровських. Ось. І потім почав зароджуватися хілс у Дніпрі. Я про нього дізналася і вирішила, що мені туди треба, що це краса, що стільки у нас просто дівчат неймовірних, яким потрібно цю красу випромінювати. А особливо зараз, коли жіночність трошки йде на другий план і вперед вступає мускулінність, тому що зараз такий час, то її потрібно відновлювати, тому що ми всі прекрасні, і це треба показувати. Я вважаю, що кожна дівчина, неважливо, який у неї там розмір ноги, розмір одягу, вона прекрасна. Є дуже багато дівчат, навіть з вагою більше 100 кілограмів, які неймовірно танцюють, я ними захоплююсь.
І вони ходять до вас також? Є так, такі? У мене є і такі дівчата. Ага, чудово. Кать, ну я бачила, до речі, що ви, коли даєте свою програму, то ви постійно зупиняєтесь на елементах і даєте їх ще глибше, щоб можна було розвивати себе, вивчивши поступово елемент за елементом. Так. І це, мабуть, правильно, тому що тоді техніка починає вже йти на перший план, і дівчата, окрім жіночності, розвивають ще і інші хореографічні здібності. Вони вчаться. Потім складається вже цілий танок, коли можна його показати вже гарно, взяти костюми. До речі, костюми. Угу. От для цього направлення досить такі, ну, такі відверті, пікантні. Досить пікантні костюми. І коли дивишся, то розумієш, ну гарні дівчата, справді дуже гарні. Але чи не занадто відверто? І тим більше такі підбори високі. Ось це все. Так, ну почну, напевно, я з підборів, тому що high heels. Підбори, звідси все і пішло, вся ця назва. І більшість тренерів, я до них також відношуся, пропагандують те, що треба саме на підборах це танцювати. Але якщо ви тільки починаєте танцювати, то обов'язково потрібно брати невеликий підборчик, щоб ви мали стійкість. І обов'язково це має бути закрите взуття, тобто у вас повинен носочок бути закритий. Носочок може бути відкритий чи закритий, краще відкритий, тому що йде щеплення з полом. Підошва повинна бути тонка, тому що так більше відчувається контакт цей контакт. Угу. Так. Повинен бути каблучок бажано тонкий, тому що товстий каблук, він може за щось чіплятися, у виконанні деяких елементів він може трохи заважати. На перші тренування, коли дівчата ще підбирають собі взуття, я їм дозволяю носити такі підбори, але в подальшому вони все ж їх змінюють. Угу. До якої висоти підбори змінюються? Ой, там може до безкінечності. Чи правда? Є дуже високі. Насамперед, ні. Ну, мабуть, найбільші, які у мене були, це 15 сантиметрів. 15 сантиметрів. Так. Це ж можна так собі навернутися. Я не знаю, можна? Ну, впасти, я не знаю, там, зробити якийсь неправильний рух. Як я кажу дівчаткам, добре, що я міг 1,65 м на високо падати. Ось. А взагалі, ну ось, ми повертаємось до того, що ви казали, якщо правильно спочатку вивчати техніку і знати, як виконується який елемент, навіть якщо ти будеш, ну ось так вийшло, можливо, каблуком за щось зачепилося, буває, і полетіла, то ти знаєш, як правильно згрупуватися і приземлитися. А можливо, так, із такого падіння можна зробити дуже непоганий елемент врешті-решт. Так. І вийти вже на фінішну пряму, вийти з піднятою головою, так, показуючи якийсь інший, ну і ніхто не помітить, саме насправді. Так. Причому всі ми люди, і це нормально. Це класно, коли люди вміють імпровізувати. Це також дуже важлива частина хілсу. Ось. Але так, базу треба вчити, базу треба знати. Плюс до каблучків хотіла б додати, що база – це дуже надважливо. Тому що ну, я не буду приховувати, це досить травматичний стиль танців. Тому що при підборах у нас переноситься вага на носки. Тому треба ще обирати, щоб стояли всі пальчики. Тому mm-hmm. що вся вага буде на пальцях, особливо, коли ми присідаємо і так далі. Mm-hmm. Мало того, що там підбори, і ще і потрібно розуміти, що ви переходите на коліна дуже часто. А я дивлюся, дівчата тренуються в наколінниках, так, і треба захищати ще коліна. Ось із цим немає проблем, бо в кого немає наколінників, то, мабуть, краще не починати займатися. Ну, по-перше, хілс все ж таки це не стріп-пластика. Стріп-пластика більше проводиться на партері, в партері це на підлозі означає. Ось, більша частина хореографії проводиться на середині залу, угу, площадки. Але все ж таки багато елементів дійсно є на підлозі, і тренер попереджає дівчат, так, треба сьогодні буде взяти, дівчатка,
оп, і приходять, звичайно, ще на коліночках. Ось. Ну, відвертий одяг, це тому, що підкреслити треба жіночність. Ну, дуже відвертий, так? Ми бачимо, що і в купальниках дівчата виходять. І, ну, такі, є в них то прозорі штанці, то якісь колготки такі, які виділяють, які справді привертають увагу, і, чи щось яскраве. Ну, це такий стиль. Так, це стиль, він сам собою це включає у себе. І це дійсно, щоб підчеркнути якісь наші... риси, наприклад, наші ніжки, тому що вони танцюють, їх треба підкреслити, вони виконують елементи. Плюс одяг вибирається під музику, під настрій хореографії. Завдяки цьому дівчата можуть обрати на себе, наприклад, під швидку хореографію, це можуть бути навіть джогери, це закриті штани. Mm-hmm. А під якусь ніжну хореографію чи більш таку звабливу, вони можуть надягнути щось прозоре. Чи, можливо, навіть якісь там, припустимо, штанці-кльош, і наверх це може бути дійсно топ чи верх з купальнику. Mm-hmm. Ось. Ну, насправді гарно виглядає, це чоловічу увагу так точно це привертає. Я думаю, що тут є якийсь, якась ставка, ну, якийсь відсоток того, що обов'язково чоловіки будуть дивитися, так? З такої точки зору, з такої позиції, чи дівчата для своїх чоловіків обов'язково повинні танцювати, чи це якби на загальний розсуд цей танець представляється? От як ми знаємо, наприклад, східні танці, там лише ти маєш можливість для свого чоловіка танцювати. Інші повинні, не повинні це бачити. Ну, це якщо так взагалі брати до уваги історичні якісь моменти, то що ось тут, із цієї хореографії. А тут, якщо поглинути у історію, то цей стиль започатковувався саме у Лос-Анджелесі. І дівчина, яка його започаткувала, вона взагалі танцювала хіп-хоп. Угу. Кросівки, вільний одяг, оверсайз. Здається, який хілс. Ні, вона просто змінила кросівки на підбори і почалися включання елементів джаз-фанку, елементів хіп-хопу, але це вже був більш жіночний хіп-хоп. Звідтіля воно все і пішло. Що розвиває цей танець? Чи можемо ми сказати, що дівчата будуть без травм, так? Що вони будуть гнучкими, адже дуже багато таких елементів, які потрібно виконувати поступово, переходячи, наприклад, від шиї і аж до кінця вже вашого хребта. Так? Це ті елементи, які повинні робитися з непоганою розтяжкою і так далі. Тобто є все для того, щоб дівчина могла себе розвивати, так? Так. Ось ми дійшли до міфів, тому що часто дівчата кажуть, напевно, я не піду, тому що мені потрібна одразу ідеальна розтяжка, мені потрібно одразу там підкачане струнке тіло, мені все потрібно. І якщо, ну, блін, там такі дівчата танцюють, то, напевно, ні. Насправді все це не так робиться. І якщо ти хочеш, то треба йти. Якщо ти хочеш, ти приходиш, і там тебе вже і вчать розтягуватися. Тебе вчать правильно закачувати стопи, тому що стопи – це дуже важлива частина, ви танцюєте у підборах, і вам, щоб позбавити себе ризику травмування… Ну, можна порвати собі, так, багато є таких випадків, коли дівчата просто от підвернула ногу, так? І все. І там надриви, зв'язок можуть бути, і це дуже серйозно. А якщо стопу закачати з самого початку, то вона вже буде мати міцність і так, не дасть можливості вам це зробити, так? Саме так. Ось. Трошки зійшла з питання. Ви сказали, що там стопи треба закачати, що насправді розтягнення – це такий собі міф, тому що вас навчають там. Так, дійсно. І під час тренувань йде розстановка заняття, тобто якась частина йде на розігрів повністю, починаючи від ніг, закінчуючи шию. Тобто це дуже важливо. Навіть ось цей, здається, рух простий, він впливає на наш хребет. А це, здавалося б, шия. Тому у танцях усе пов'язано, усе треба розігріти, і до усього цього ти приходиш. Плюс, коли ти займаєшся, окрім того, що це корисно, так, з користю можна так посперечатися трошки,
повсюди є грань. Якщо це професійний спорт, там про здоров'я важко казати, але якщо ти тренуєшся для себе і підходиш з розумом, в принципі, як і повсюди треба знати міри, то це можна досить таки зі здоровим підходом до цього підійти. Ну ось так. А, Катю, я дуже рада, що ми сьогодні змогли поговорити про хореографію. Вона завжди корисна. І те, що вона дає для нас, тут і внутрішня розрядка, і психологічна, і фізична, і такі навантаження, які в звичайному житті ми можемо їх і не отримати. А тут якраз ми можемо розвиватися. І до те, речі, що ми багато дівчат до мене приходять саме з психологічної сторони. Тому що є навіть дівчата, які приходять після серйозних розривів з хлопцем, і у них бувають токсичні відносини, і дівчина втрачає себе, вона вважає себе непривабливою і так далі. І це ми також пророблюємо, і коли вона через місяць, блін, а я класна. І ось це, і ось ради цього ти працюєш. Це круто. Катя, я вам дуже вдячна, що стільки ми всього змогли сьогодні проговорити, дізнатися про хореографію, саме про цей напрямок от High Heels, наскільки він жіночний, приємний, привабливий, і що можна будь-кому приходити, будь-якій дівчині, і працювати над собою, і показати усьому світові, що я можу бути ще кращою. Тож, Катерина Гладка сьогодні була в нашій студії. Дякую. Дякуємо вам. Хочеться всім нам побажати усього найкращого, щоб ми насправді розуміли, що ми сильні, ми багато чого можемо витримати, але, звичайно ж, будемо працювати над собою. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Зустрінемося вже завтра. А ви завжди можете побачити наші випуски у YouTube. Тож, підписуйтесь, дивіться, ставте свої вподобайки, якщо вам подобається те, що ми для вас робимо. До побачення. We'll be right back.